Перший повнометражний мультфільм «Гулівер повертається» виходить на великий екран до 30-річчя Незалежності України. Стрічку вже успішно презентували на Берлінале та в Каннах на найбільшому світовому кіноринку. Також її відібрали в конкурсну програму Шанхайського кінофестивалю. Детальніше про створення анімаційного фільму розповість Наталя Макогон. Над мультфільмом працювали найкращі українські та закордонні спеціалісти. Режисером став аніматор Walt Disney Studio Тоні Боніла. Я вирішив, що це буде не просто для того, щоб приєднатися до команди і допомогти їм у якомусь проєкті, а це важливо для країни, для того, щоб поділитися досвідом і саме з точки зору менторингу. Стрічку створювала велика команда, понад 150. Працювали над нею 4 роки. Головні персонажі створювалися достатньо довго, з великим кількістю правок в процесі проєкту. Щоб було зрозуміло, производство одного з головних персонажів займало приблизно около 2 місяців. За сюжетом Гулівер отримує листа з проханням по допомогу і негайно вирушає до Ліліпуті. Тут його чекають дивовижні пригоди, карколомні випробування, підступні вороги та відчайдушні перегони. Что надо сказать о сюжете? Чтобы полностью понять этот фильм, надо просто вспомнить Гулливера, которого написал Джонатан Свифт. Головних героїв озвучили Володимир Дантес, Надія Дорофеєва, Євген Кошовий, Станіслав Боклан та Олександр Пихалов. Тут була повна свобода, знаєте, тут можна було його просто з нуля создавати, щоб він просто летів кудись, там голос той летів, я не знаю, мене, мабуть, чули там ще й за Дніпром десь. Євген зробив майже неможливе, озвучив свого персонажа за 8 годин. Але Євген це зробив, це насправді, це нереально. Права на показ українського мультфільму «Гулівер повертається» продали до 60 країн світу, серед яких Іспанія, Австралія, Латинська Америка, Туреччина та інші. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».